Міжнародні позови України проти Росії, викрадення українських дітей російськими окупантами та відповідальність за скоєні воєнні злочини проти громадян України. Про це все ми поговоримо в першому випуску другого сезону відеоподкасту «А що про Крим» з нашою гостею Катериною Рашевською, юристкою, експерткою регіонального центру з прав людини. Пані Катерино, привіт! Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Перш за все, хотів би розпитати у вас про воєнні злочини. Що це таке? Чому їх варто і важливо виділяти в окрему категорію? І хочу просто уточнити, що 24 липня міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про те, що вже понад 87 тисяч кримінальних проваджень, скоєння воєнних злочинів російськими військовослужбовцями проти України, на території України вже було запроваджено. Отже, чому це важливо? Доброго дня, передусім дякую, що запросили. Що стосується воєнних злочинів, то це одна із 4 категорій міжнародних злочинів загалом. Тобто ми їх виділяємо поряд з злочинами проти людяності, поряд з геноцидом і з агресією. Це не одне й те ж, тобто їх потрібно розмежовувати. Так само це не одне й те, що і військові злочини, тому що часто можна зустріти деяке нерозуміння. Воєнні злочини, вони є такими, що кошмарять просто міжнародне співтовариство в цілому. Якщо дивитися на Римський статут, то виділяють 52 склади воєнних злочинів. Тобто ми тут не будемо перераховувати, які є, тому що це займе весь ефірний час. Однак те, що говорить наш Офіс Генерального прокурора про таку величезну кількість проваджень, таку величезну кількість воєнних злочинів, то це лише крапля в морі, вершина айсбергу. Тому що коаліції, які наразі існують неурядових організацій, вони вже кажуть про понад 90 тисяч задокументованих кейсів, і ми повинні розуміти, що подекуди документуються не поодинокі випадки, там, наприклад, катування, або позасудова страта, або невибірковий напад, а це може бути серія одноподібних діянь. І саме тому зараз уже провідні юристи, в тому числі не тільки національні, але й міжнародні, говорять, що в Україні настільки великі масштаби воєнних злочинів, що вони вже мають характер цілеспрямованої політики, і зважаючи на риторику, на наративи російських діячів, то ця політика має геноцидальний характер. Тобто ми фактично говоримо, що особливістю ситуації в Україні є те, що окремі воєнні злочини, злочини проти людяності складають геноцид проти української нації. Про геноцид є теж окреме питання в мене. Ми будемо з вами впродовж нашої розмови ще говорити про окремі якісь, скажімо так, типи, можливо, воєнних злочинів, про конкретні кейси, на кшталт викрадення українських дітей. Але оце поняття геноцид. Чи достатньо, скажімо так, доказів для оформлення цієї купи воєнних злочинів в поняття геноцид, і чи маємо ми потужності, скажімо так, наші правники, наше суспільство з тим, щоб це довести на міжнародному рівні? Починати потрібно з того, про що ми говоримо, про геноцид і його доведення в політичному плані. Ми просто хочемо, щоб держава одна за одною, як, наприклад, Голодомор, визнавали такі діяння геноцидом, чи ми хочемо дійсно правового визнання. І якщо ми говоримо про правове, то воно можливо лише або ж на рівні Міжнародного суду ООН, а я нагадую, що в нас там є провадження, що стосується порушення Російської Федерації Конвенції про геноцид. Щоправда, до нього є окремі питання, чого вона саме стосується і чому воно і досі стосується виключно міз'юзу, тобто неправильного вживання терміну геноцид для того, щоб розпочати агресивну війну. У той же час, якщо... Я уточнюю, що ви маєте на увазі під неправильним вживанням? Тобто Російська Федерація фактично говорила про 8 літ бомбили Донбас, як там страждало населення тобто українці вбивали донбащан, які, на її думку, є окремою нацією народом, і таким чином вона це обзивала геноцидом, і тому ця спеціальна воєнна операція спрямована на те, щоб захистити народи Донбасу від цього ефемерного геноциду. Україна відразу забила на сполох, тому що це не просто неправильне вживання через нерозуміння конвенції. Російська Федерація прекрасно розуміє конвенцію, тому що вони брали активну участь у тому, щоб звести цей міжнародний договір на нівець, і щоб його було дуже складно використати для притягнення винних осіб до відповідальності. Я зараз говорю про процес розробки конвенції і про роль Радянського Союзу в тому, щоб виключити з його тексту просто все те, що на той момент не дозволяло притягнути Радянський Союз до відповідальності за геноцид. І таким чином Російській Федерації відомо, що таке геноцид, що туди підпадає, але вона навмисно це сказала, справді, для того, щоб розпочати агресивну війну. І тому цей позов
Україна подала 27 лютого. Це третій день повномасштабного вторгнення. Що буде, невідомо. Київ за 3 дні, от якраз третій день закінчився для Російської Федерації тим, що ми подали позов і тепер будемо мати результати. Я насправді дуже сподіваюся, от як юрист, що цей позов буде розширений, і якщо це не зробить Україна, то тоді суд, використовуючи там доктрину competence, тобто він сам правомочний, наділити цей позов також розгляд питання по суті, чи зараз ці всі воєнні злочини, їхній масив, становлять геноцид. Говорячи про міжнародні позови, 18 липня цього року вилучили з реєстру Європейського суду з прав людини справу Росія проти України. Ми знаємо, що є справа Україна проти Росії, але цікаво, прошу вас пояснити, в чому була суть скарг, скажімо так, або обвинувачень Росії проти України. Про що там йшлося? Російська Федерація подала цей позов у 2021 році. Потрібно розуміти, що до того Російська Федерація взагалі не використовувала такого інструменту, як міждержавні скарги. Тобто це була її така новела, і вона хотіла тою новелою просто чинити певний спротив розгляду численних скарг, які на той момент були проти неї, ініційовані Україною. Наразі таких скарг залишається 4, тоді було ще більше. Тобто їх просто, знаєте, поєднали, зробили групки скарг для того, щоб пришвидшити процес розгляду. Що Російська Федерація до України мала? Фактично, якщо подивитися на позов, то порушення майже всіх статей Конвенції та ще й додаткових протоколів. Там було все. І культурні права, і право власності, і за мовною ознакою дискримінація, і свавільні вбивства, переслідування, катування. Тобто просто брали юристи статтю і там собі із пальця вигадували, що туди написати і як обвинуватити Україну. І, на жаль, попри те, як би це зараз не звучало для нас дивно і просто як зловживання правом, до речі, про це, власне, суд говорить у своєму рішенні про вилучення справи з реєстру. Однак проблема в тому, що Російській Федерації вдається просувати такі наративи про неоднозначність, злочини українських збройних сил, якісь там ефемерні, які вона придумує, в інших майданчиках, не інших майданчиках, наприклад, в ООН. І ми бачимо зараз, що майже кожний звіт моніторингової місії ООН складається з того, що от Росія зробила ось так, але й Україна зробила ось так. І ось оце ось так Україна подекуди, мені здається, на мою думку, я коли співставляю інформацію і дані, що ООН бере інформацію від ДНР, ЛНР, від їхніх офіційних осіб. Ну, тобто вони на них не посилаються, але за цифрами це подібне. Тобто там коїться щось немислиме, бо Російська Федерація, як постійний член, досі має вплив. На рівні Ради Європи і ЄСПЛ це вже все дуже швидко пронюхали, і вони намагалися вести процес по-чесному, тому що це Європейський суд з прав людини, це Рада Європи, там високі стандарти. Вони зверталися до Російської Федерації, запитували, чи будете ви продовжувати цей ваш позов на таку велику кількість порушень, та і ще ви кожного разу говорите, що це не просто поодинокі випадки, це адміністративна практика України. На що вони спочатку направили, до речі, що цікаво, вони направили пакет документів як докази вже після того, як їх витурили з Ради Європи. Тобто в певний момент часу вони розуміли, що можуть повернутися, вони ще очікували якогось швидкого ривка, вони ще очікували, що світове співтовариство відвернеться від України і погодиться на якийсь компромісний варіант, тому вони кооперували з судом. Але це робили дуже по-російськи. Надіслали цей пакет документів російською мовою і думали, що суд зараз власними ресурсами. Російська Федерація, до речі, дуже любить, щоб російською мовою перекладали за гроші інших держав. Вона це робить в ООН, де перекладають величезний масив документів російською мовою як офіційною для 2 держав. Для Російської Федерації і Білорусі. Тому що вже навіть такі держави, як Вірменія, Казахстан, які раніше, Узбекистан, які раніше використовували дуже часто російську мову для спілкування всередині цієї організації, використовують англійську. Тобто ми зараз всі платимо за російську мову в ООН, і вона хотіла, щоб така сама штука була навіть після її витурення з Ради Європи. На що Європейський суд з прав людини сказав: дивіться, у мене 2 офіційні мови, англійська і французька. Перекладіть, будь ласка. Ми не будемо витрачати на це свої ресурси. І вони просто проігнорували, вони не надали переклад, вони не відповіли суду, чи хочуть вони продовжувати провадження. І тому суд використав положення власних правил процедури і вилучив справу з реєстру. Я хотіла би підкреслити, що вилучення справи з реєстру подекуди не
означає, що її не можна буде поновити. І якщо Російська Федерація там надасть якісь свої триповерхові аргументи, а європейське співтовариство захоче їх почути, я не уявляю собі таку ситуацію, але і не слід виключати, там ймовірність 0,5%, то тоді така справа може бути поновлена в реєстрі. Але в будь-якому випадку Російській Федерації не виграти цей позов. Просто через те, що, по-перше, дуже велика кількість правопорушень, окремі з яких будуються лише на тому, що Україна має державною мовою українську мову. Якісь такі речі, а не російську. І, по-друге, через те, що не можна у Європейському суді з прав людини просувати заполітизовані кейси і зловживати правом. Про це сказав суд у своєму рішенні. Пані Катерино, ви сказали ще про інші міжнародні майданчики, в тому числі суд ООН. Якщо з ЄСПЛ зараз, скажімо так, на паузі, якщо не поновиться, то що з судом ООН? Чи може Росія мати там якісь успіхи? Тут потрібно розуміти, що в ЄСПЛ на паузі лише справа Росія проти України, а фактично вона вилучена з реєстру, то Російській Федерації ще треба докласти зусиль, щоб розблокувати. А справи Україна проти Росії рухаються, що індивідуальні, що міждержавні. Суд продовжує вивчати докази, і вже скоро можна буде очікувати, що ми матимемо певні рішення. Тому те, що Російську Федерацію витворили з ЄСПЛ, не означає, що доки суд мав юрисдикцію, а він мав юрисдикцію, доки Російська Федерація залишалася членом до березня 2022 року, це її не звільняє абсолютно від участі в даних процесах і від того, щоб виконувати рішення. Інше питання, що це буде важко зробити. Що стосується Міжнародного суду ООН, Російська Федерація туди просто максимально інвестує свої зусилля. І на це є декілька пояснень. По-перше, потрібно розуміти, за які гроші функціонує Міжнародний суд ООН. Це гроші фактично держав-членів, і Російська Федерація є достатньо непоганим донатором на бюджет ООН, але не на бюджет, наприклад, миротворчих операцій, де вона взагалі нічого не інвестує. А сама проводить, я нагадую, спеціальну воєнну операцію, яку вона вважає миротворчою. Також важливо те, що там є суддя російський. Судді презюмуються, що вони діють в особистій якості не як громадяни своїх держав. Але це громадянин Російської Федерації. І таким чином Російська Федерація має на нього безпосередній вплив. І це не просто якийсь там один із суддів, це віце-президент суду. Тобто вагома посада, в тому числі адміністративна, яка має вплив. Наприклад, щоб Марія Захарова потім, на відміну від української сторони, дуже добре знала, коли буде підсумкове рішення у кримській справі, в тому числі за Конвенцією про ліквідацію расової дискримінації. Українська сторона не знала, Марія Захарова вийшла і сказала 24 січня 2024 року очікуємо, буде рішення. Звідки така інформація? Що стосується цього суду, там у складі також такі держави, для яких не все так однозначно. Там у нас є Уганда, там у нас є Бразилія, я нагадую про її миротворчі ініціативи із територіальними поступками тощо. Тобто вона розуміє, Російська Федерація, добре знає практику Міжнародного суду ООН. Що нам говорить практика? Жодних однозначних рішень. Рішення ВМС ООН завжди половинчасті. Ні вашим, ні нашим. Там Зміїний скеля, але територіальні води. На такий зразок. Тобто ніколи не буде той правий, той винний. Навіть якщо, на жаль, нам очевидно, що Російська Федерація там порушила тето, у них може бути власна думка. По-друге, вони себе вважають незалежними від рішень будь-яких інших судових чи квазісудових органів. І це дуже не ок, тому що може бути так, що Комітет з ліквідації расової дискримінації виносить одне рішення, де є порушення, а МС ООН говорить, ні, ми оцінили докази, тут немає порушень, взагалі під конвенцію не підпадає, там, не знаю, вище за її рамками. Такий вже також був випадок. І, по-третє, дуже слабкі механізми виконання рішення. Російська Федерація в нас є постійним членом Ради безпеки ООН. Уже були в практиці рішення, наприклад, США, Нікарагуа проти США, де США визнали винними, вони ніколи не виконали рішення до кінця. Таке ж саме, на жаль, можна очікувати з Російської Федерації. Ми бачимо, як вона виконує рішення про тимчасові заходи. В жодній справі, які проти неї ініційовані, вона нічого не зробила. До речі, цікаво, у рішенні по ЄСПЛ вона теж просила у своїй справі, просила тимчасові заходи, однак ЄСПЛ їй сказав, що,
По-перше, те, що ви просите його виконання, воно не обумовлено тим, що людям захистяться життя, чи якась така, знаєте, дуже велика потреба в тому, щоб таке рішення винести. А по-друге, вони натякнули, що та ви ж ніколи не виносили рішення, і у випадку не виконували рішення. І у випадку Російської Федерації, на жаль, це призводило до смерті наших людей. Я зараз говорю про колонії, про заклади утримання, де ЄСПЛ просив, будь ласка, надайте медичну допомогу, врятуйте людині життя, визволіть її, там, відправте у заклад. Російська Федерація нічого не робила, і люди помирали. Це були жертви незаконних депортацій з боку Російської Федерації на територію цих колоній. Це були люди, які знаходилися у максимально вразливому становищі в місцях позбавлення волі. Ви сказали і зауважили на тому, що дуже слабкі механізми виконання рішень. І мені просто дуже мало віриться. Ми з вами про це ще будемо говорити, про притягнення до відповідальності. Я не знаю, чи можуть бути, можливо, існували якісь позитивні практики, наприклад, інших країн, коли таки змушували, скажімо так, такі сильні держави-агресори виконувати ці рішення, якось дослухатись до них. Тому що я не бачу жодних механізмів впливу на Росію зараз, насправді. Насправді є два варіанти ходу розвитку подій. Перший – це такий, він дещо для нас би хотілося, але чи буде на практиці, це повністю капітуляція Російської Федерації, або ж навіть якщо там не розпад Російської Федерації чи полягнення на полі бою, але вона знаходиться настільки в вразливому становищі, що готова, наприклад, підписати договір, в якому зобов'яжеться виконати в тому числі рішення, які проти неї винесуть судові установи. Це такий ідеальний варіант, який би нам би хотілося мати. Наприклад, там, коли нацистська Німеччина впала, то її змусили зробити все, в тому числі численні судові процеси над нацистськими злочинцями. Однак є і другий варіант, який також уможливлює виконання, це коли Україна та Російська Федерація зможуть певним чином домовитися. Тобто ми повинні розуміти, є декілька схем завершення даного збройного конфлікту, і, на жаль, у більшості з них, чи на щастя, тобто тут немає ніякого емоційного забарвлення, однак Україна та Російська Федерація повинні будуть укласти договір. Напряму, не напряму. Як вони це будуть робити – інше питання. Однак в цьому договорі також можна передбачити виконання рішення. І цим виконанням обумовити певні привілеї для Російської Федерації. Або ж навпаки обумовити негативні наслідки невиконання. Про що я говорю? Ви хочете повернутися у Раду Європи? Бо ви ж у нас колиска, цивілізація Європи. Я пам'ятаю, як Макрон у 2019 році бив себе в грубу, де казав, Росія – це колиска європейської цивілізації, верніть у ПАРЄ. Було таке. Тобто, хочете колискою бути, виконуйте рішення, повертайтеся. І там дуже сильний механізм виконання всередині Ради Європи. Що стосується ООН, не виконуєте рішення, ніякого зняття санкцій, ніякого послаблення цього санкційного режиму. Добре, ви не ведете бойові дії, але у вас нічого немає. Ви досі залишаєтеся ізгоями, і ми вам, не знаю, кожен місяць на засіданні Ради безпеки нагадуємо, що ви не виконали, виконайте і так далі. Також можна досить прагматично до цього підійти і хоча б змусити виконати частково. Тобто не визнають вони порушень, але нехай виплатять репарації чи компенсації і так далі. Тобто намагатися торгуватися. Тобто це такий найбільш небажаний варіант, але хоча б уможливлює виконання. Але також ми будемо мати ситуацію, коли Російська Федерація певні рішення не буде виконувати. Ми всі пам'ятаємо 2015 рік, рішення їхнього Конституційного суду про те, що якщо будь-яке рішення, міжнародний договір чи щось на міжнародному рівні суперечить національним інтересам Російської Федерації, які ніде не визначені, тобто не подобається нам, хорошо, плохо, тобто от в таких категоріях вони оцінюють, тоді можемо не виконувати. От мені здається, що міжнародне співтовариство має об'єднатися і сказати «добрий день». Тобто ви на національному рівні можете, в принципі, прийняти собі все, що хочете, але для нас це не працює. В нас є Віденська конвенція про право міжнародних договорів, ви на неї погодилися, ви її частина. Якщо ви будете до цього апелювати, ще один позов, ми з всією міжнародною спільнотою проти вас об'єднаємося і будете, з вами ніхто не буде укладати договір, бо ви його не виконуєте. Ось це би було дуже сильно, коли би просто держави інші говорили, ми з вами не торгуємо. Ми з вами не ведемо ніякі інші активності економічні. Ми з вами в Світовому банку теж не будемо вам довіряти. Як вам довіряти? Ви ж нічого не робите, навіть рішення не можете виконати. От тоді буде діяти. Тут потрібні дипломатичні зусилля, передусім України. Я просто, знаєте, одразу собі візуалізував мапу світу, і от ті країни, які зараз
дипломатично дуже підтримують нашу країну, допомагають зі зброєю, і насправді це англомовні країни здебільшого. Тобто, якщо говорити про країни Африки, Азії, там не так багато країн. В економічному сенсі так точно. А от в юридичному сенсі, чи багато країн може підтримувати, чи голосує, наприклад, за певні якісь юридичні документи на користь України? Тут потрібно розуміти, за які юридичні документи. Коли ми говоримо про резолюції Генеральної асамблеї, так, бо найчастіше там у нас є супротив держав так званого глобального півдня, то тут два варіанти. Якщо резолюція є так званою гуманітарною, або якщо вона відверта на їхню користь, типу там про зернову угоду, гуманітарну, продовольчу безпеку і так далі, вони будуть підтримувати, бо мають певні бенефіти. І, в принципі, там немає великих якихось зобов'язань, які накладаються в тому числі на Російську Федерацію. Якщо це буде політична резолюція, вони її не підтримують. Наприклад, у нас є резолюція, ухвалена 14 листопада минулого року, 2022, про міжнародний реєстр збитків для України. Це навіть не компенсаційний механізм, це навіть не замороження активів. Тобто реєстр, Excel-таблиця, ну, якщо спрощено дивитися, вони за це не голосують. Там дуже мала кількість голосів, ледве вдалося її просунути, цю резолюцію. Саме тому ми зараз не бачимо резолюцію по спеціальний трибунал з агресії. Ми пам'ятаємо, що спочатку в медіа був кид, що вона має бути ухвалена в січні 2023 року, потім перекочували на лютий, далі це зникло з інформаційного простору. Ми не можемо назбирати голосів, тому що це політична резолюція, тому що вони не хочуть за таке голосувати поки що. І тут ми б'ємося і намагаємося якомога більше з ними працювати, щоб говорити: дивіться, та ви ж теж жертви агресії протягом століть. Ну, тобто, вам фактично, по суті, дуже немає чого боятися, тому що над вами робили агресію. Але в той же час ці держави дуже складні на підйом, у них тривалі зв'язки із Російською Федерацією, вони ще й досі знаходяться під впливом її наративів, і викорінювати ці наративи катастрофічно важко. І, на жаль, політичні резолюції подекуди вони такі не дуже прийнятні і для держав, які є нашими союзниками, особливо, якщо ми говоримо в контексті спеціального трибуналу з агресії. І тут можемо мати, на жаль, або ж резолюцію дуже слабку, в якій буде, типу, потрібен трибунал з агресії. Україна надалі вирішить, який це буде трибунал з агресії. Тобто ні про що, ну, ще на 10 років процес вирішування. Або це буде резолюція дійсно струнка, яка, на жаль, або ж пройде з мінімальною кількістю голосів, або ж не пройде взагалі. В обох випадках питання того, чи буде така резолюція надійним базисом для створення трибуналу, чи дозволить вона зняти імунітети з Путіна і інших осіб, які мають імунітети за міжнародним правом, залишається відкритим. Я не впевнена, що там кількості 90 держав, які проголосують, буде достатньо, щоб це зробити. Наступне питання. У нас залишається не так багато часу, і хочеться поговорити про дуже багато дуже важливих речей, одна з яких це викрадення наших громадян, дітей, які відбуваються вже впродовж 1,5 року. Російські військовослужбовці вивозять з окупованих територій України дітей там, до інших окупованих територій Криму, наприклад, або окремих районів Донецької, Луганської областей, звідти в Росію, в Білорусь. З того, що я знаю і читав, зараз йдеться про 19,5 тисяч викрадених дітей. Чи це остаточна цифра? 19,5 тисяч ідентифікованих на сьогодні нашими органами влади дітей – це далеко не остаточна цифра. Для прикладу, починаючи з 12 травня цього року, ми щодня документуємо випадки вивезення дітей на так звану, як самі росіяни називають, медико-психолого-педагогічну реабілітацію. То вони до цього моменту вивезли понад 6 тисяч дітей. Тобто, скільки вони вивезли на таку ж реабілітацію в 2022 році, куди вони їх вивезли, чи повернули назад, ми достеменно не знаємо. Тому що як тільки ми отримуємо певну інформацію, надалі вона або ж спростовується, або ми розуміємо, що походить з такого джерела, що йому довіряти не можна. Я, наприклад, зараз говорю про Білоруське товариство Червоного Хреста. Ну хто тепер повірить такій особі, яка є заангажованою і не дотримується принципів що руху, що комітету, що федерації, тому, що діти повернулися. Ніхто не повірить. Я особисто не вірю. Що стосується кількості, ми
вагаємося, що це може бути до 200 тисяч дітей, які були вивезені, починаючи із моменту повномасштабного вторгнення. Ми зараз не беремо 2014 рік, коли такі ж самі перевезення стартували. Це були незаконні депортації, їх потрібно називати юридично, із території Кримського півострова. І тоді ситуація була ще гіршою, бо дітей просто кримських сиріт взяли, депортували на територію Російської Федерації разом із новими прийомними батьками, які їх незаконно усиновили. Де зараз ці діти? Ці діти можуть залишатися цілком собі надалі дітьми. Як ми їх будемо ідентифікувати, як ми їх будемо повертати і чи вдасться нам це зробити, це все великі, складні питання. І вони в нас тягнуться не з 2022 року. В цьому контексті про ордер хочу вас питати, який видав Міжнародний кримінальний суд на арешт президента Росії Володимира Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Хто ще є винним в цьому процесі? Тобто ми розуміємо, що не тільки ці дві людини, що брали участь в організації цього злочину. Можливо, очільники якихось окупаційних місцевих режимів чи... Знаєте, я сьогодні рада з вами поділитися дуже такою новиною, ексклюзивною, тому що саме сьогодні ми надішлемо ще одне повідомлення до Міжнародного кримінального суду, де буде більша кількість винних осіб. Це вже не тільки Марія Львова-Білова і Путін, але також починаючи із очільників, які діють на рівні партії «Єдина Росія», яка абсолютно долучена до формування і реалізації даної політики. Там, наприклад, є такі діячі, як Артем Туров, дуже розумна людина, він мені схожий на Ейхмана, якщо проводити історичні паралелі. Він просто виконує свою роботу. Він це просто організатор хочеться... Холокосту, ж правильно? Так. Який говорив, ви що, я ж нікого не вбивав. Я ж просто добре, я ж для сім'ї, для себе. Я хотів розкатитися кар'єрними сходами. От це те ж саме. Тому що він навіть не носить за символіку. Людина дуже розумна, на жаль, цинічна, педантична і розуміє, що їй прилетить рано чи пізно. Це також Анна Кузнєцова. Я особисто вважаю, що вона повинна отримати свій ордер на арешт негайно, але щонайпізніше до завершення 2023 року. Тому що вона винна так само, як Марія Львова-Білова, а можливо більше. Це дитяча омбудсменка до повномасштабного вторгнення, яка фактично керувала процесами, в тому числі і вивезення кримських сиріт. А це також та особа, яка наразі, наприклад, просуває такі законодавчі ініціативи, як не перевіряти житлові умови для того, щоб передавати туди дітей. Передавати дітей просто пачками, без вимоги того, що за один рік може бути лише одна дитина передана в родину, або ж, наприклад, якщо це брати і сестри, то там більша кількість. Тобто вона робить все, щоб це просто був якийсь завод. І вона не говорить, вона не відчуває своєї вини. Вона каже, в нас для того, щоб в Росії все було добре, кожна друга родина має бути багатодітною. А надалі вони самі показують результати соціологічного опитування, їхнього ж проведеного. 68% російських сімей не хочуть мати жодної дитини. Не те, щоб бути багатодітними. Вони викрадають українських дітей, тому що вони вироджуються як нація. Вони самі вмирають як нація, їм потрібен ресурс біологічний, вони просто підходять не краще, аніж це робили нацисти в концтаборах, де вони просто цикл промислової обробки людини. Тут те саме, повен цикл ідеологічної промислової обробки української дитини, яку вивезли, передали в родину, виховали з нею росіянина, дали гвинтівку, відправили на фронт у будь-яку частину світу. І це просто конвеєр. Тому ці особи повинні мати. Там у нас іще 4 винні особи. Це діячі із різних партій Російської Федерації політичних, але ми розуміємо, що вони між собою пов'язані. І для того, щоб дізнатися просто повний перелік цих осіб, далеко ходити не треба. Ви відкриваєте список довірених осіб Путіна на останніх виборах, і ви їх усіх бачите. Це люди, які щонайпізніше з 2018 року знали, які вони місця будуть мати у цьому повномасштабному вторгненні, і хотіли, і надалі хочуть реалізовувати дану політику. Найгірше те, що це просто якісь, чесно, це вже схоже на якихось перевертнів. Тому що там, наприклад, у них є людина з медичною освітою, тобто це медик, і він дає дозвіл на диспансеризацію, на вивезення українських дітей на територію Російської Федерації, отримувати медичну допомогу. А потім ми маємо незалежні висновки там дітей, яких повертають, і лікарів, які проводять їм обстеження, що дітям або ж взагалі не потрібно було це медичне лікування, або ж їм надали те медичне лікування неналежної якості, яке лише погіршило їхній стан. Там, наприклад,
наприклад, якусь дієту, дитина і схудала, вона вже просто там, маленький такий хлопчик замість підлітка, але це було не потрібно. Вони це роблять свідомо, це ще гірше. І тому будь-які їхні посилання на гуманітарні акції, на медичну реабілітацію, допомогу, на щось хороше, має бути навпаки трактована як обтяжувальна обставина. І про це вже є відповідні рішення судів у справах нацистів, наприклад, Руша Кейс, де говорили, що ось ця передача у нацистські родини, на виховання і, наприклад, передача, а не відправка в концтабір, не говорить, що це не злочин. Це злочин, і це ще гірше. Бо ви втерлися маленькій людині у довіру, яка ще не має власної ідентифікації, ви їй стерли її ідентичність, ви її перетворили на власного громадянина, а тепер що їй робити? Вас у в'язницю, а їй що, як їй з цим жити? Це дуже важливі питання, про які можна цілий окремий подкаст знімати. В мене зараз, чесно, просто я не можу скласти ці пазли в голові. Я розумію, що це дуже наївно, мабуть, але 21 сторіччя і такі злочини, мені емоційно це просто складно прийняти, що це може відбуватися. І я насправді собі просто зі своєю багатою уявою можу зараз тільки доуявляти, що може відбуватися з цими дітьми там, де їх утримують. Просто кожна держава світу зараз повинна розуміти, якщо ми не зупинимо Російську Федерацію і не продемонструємо, що це злочин, що так робити не можна, і бажано, що це злочин геноциду саме, тому що немає ієрархії міжнародних злочинів, немає так, що той страшніший, той гірший і так далі, але геноцид – це crime of the crimes, тому що ми говоримо про винищення. От якщо ми так не назвемо, тоді інша держава матиме величезну спокусу прийти на територію свого сусіда, викрасти з неї населення, бо у нас багато держав зі старінням нації, яким воно потрібно, перевиховати, зробити своїми громадянами і потім використати проти держави їхнього громадянства першого, так, проти їхньої батьківщини. Ми не можемо залишати так. І саме тому, що ми є в 21 столітті, тому що конвенція про геноцид уже зовсім скоро там, до сторіччя до свого дійде. Тобто це все уже 100 років, але воно не працює, воно нікого не зупинило. То тоді, можливо, потрібно говорити, що замінювати існуючі міжнародні інструменти, міжнародні договори. Ми завжди кажемо, що це за ситуація така, що є конвенція про геноцид, геноцид crime of the crimes, геноцид усіх кошмарить, ми хочемо його попередити. Але ще жодного разу ця конвенція не дозволила попередити геноцид. Ні в Руанді, ні випадки в Югославії, в Сребрениці, ні те, що відбулося в Камбоджі. Жодного разу це не спрацювало запобіжником. Тому що там немає навіть комітету, який оцінює діяння іншої держави. Там цього немає. Держави спеціально ухвалили такий договір задля того, щоб потім залишити за собою певний простір для маневру. Так, вони більше не планують знищувати людей і промислово їх оброблювати, як це робили нацисти, так? З якоюсь там расистською такою метою. Однак вони цілком себе вважають правомірними під факелом цивілізації бігти, викрадати інших дітей і робити з них власних громадян, тому що в них проблеми демографічні. То вирішуйте в якийсь інший спосіб. І про це потрібно твердо сказати. Інакше буде дуже погано. Ми матимемо в наступні роки подібні випадки такої, вони будуть називати це, я просто переконана, це буде акультурація якась, або щось в такому ключі. І вибачте, але це нас відкидає на 2 століття назад, де чомусь європейські держави вважали, що вони мають право це робити з корінними народами, так? І просто порушували кардинально, якщо подивитися з нашого століття, права людини, права дитини, права народів цілих. У мене буде останнє питання, але перед цим я хотів би вточнити просто для себе. Ми з вами почали з визначення геноциду. Зараз ми це говоримо в контексті викрадення українських дітей. І якщо я не помиляюсь, поправте мене, геноцид, він же має мати якісь ознаки переслідування виключно за певними етнічними ознаками. Але якщо ми говоримо в контексті України, ми говоримо, мабуть, в сенсі політичної нації, тому що тут не лише етнічні українці страждають. Якщо ми говоримо про окупований Крим, там більшість політв'язнів – це кримські татари. На окупованих нині території України після 24 лютого минулого року теж безліч інших представників інших національностей. Тобто, чи можемо ми під, скажімо так, розумінням політичної нації української теж формулювати це як геноцид?
Канонічне визначення в конвенції передбачає захист для 4 груп, хоча на національному рівні їхній перелік може бути більш широким. Це такі групи, як етнічна, національна, расова та релігійна. Тобто, фактично, тут ми маємо національну групу. І що таке національна група, чи вона відрізняється від етнічної? Тут може бути декілька складових виокремлення, і якщо ми говоримо про те, що вже є у практиці, це справа АКЄСу, там чітко передбачено, що, по-перше, має бути зв'язок між державою та людиною, це політичний зв'язок, це громадянство фактично, так? Тому, якщо у нас російськомовна людина, не знаю, від російських батьків тут в Україні народилася чи будь-яким чином іншим там отримала українське громадянство, визнає сама себе, і це другий пункт. Тобто має бути самоідентифікація. А як ти себе ідентифікуєш? І визнає себе українцем, то це також злочин проти неї, бо вона є частиною української нації. І третій пункт – це як її ідентифікує злочинець. Тому що для Російської Федерації навіть російськомовна людина тут в Україні, яка воює проти неї, це бандеровець, нацист і так далі, фактично це представник української нації, бо це саме активне ядро, воно достатньо для того, якщо ти винищуєш це ядро, розпадається сама нація. Тому ми зараз говоримо, що спочатку були такі дискусії, що взагалі нема геноциду, потім було, що це лише часткове винищення української нації. Наразі все більше і більше ми рухаємося до того, що вона хоче нас винищити загалом. Тобто те, що залишиться якийсь сурогат, колаборантів, людей, ідентичність яких не сформована, які готові там швидко стати росіянами, це вже не є українською нацією. Українська нація – це коли в тебе є чітка самоідентифікація як українця. І тут є певний виняток для однієї категорії – це діти. Тому що в дітей їхня ідентифікація, вже є відповідні там соціологічні, психологічні дослідження, вона формується до 18-річчя. Власне, тому ми говоримо, що діти є не повністю там цивільно дієздатними, тому що вони ще потребують уваги дорослого і певної його допомоги. І ось тут злочин росіян ще більш жахливим стає, тому що це не сформовані діти з несформованою ідентичністю. І задля того, щоб вона потім не апелювала, що та вони ж російськомовні, наприклад, так, дітки, або там, не знаю, вони ходили в російську православну церкву, ну щось там, я уявляю, що вони знайдуть, що пропихати там на аудиторію зовнішню. Ми говоримо, ні, у них було українське громадянство. У них є українські документи. Ну, уже, на жаль, у багатьох Російська Федерація їх знищила і видала замість них російські документи. У той же час саме цю категорію ми ідентифікуємо суворо виключно по громадянству, незалежно від того, що скажуть діти, ким вони себе вважають. І, на жаль, Російська Федерація це розуміє, і тому 18 березня цього року вони ухвалили дуже цинічний закон, не без допомоги тих осіб, про яких я вам говорила, це Артем Туров і Анна Кузнєцова, там у нас ще є Леонід Калашніков, Сергій Леонов, я вам можу зараз всіх назвати, хто за що голосував і хто що просував. Однак вони ухвалили закон, де українці повинні відмовлятися від українського громадянства, і це повинні робити, за дітей це будуть робити законні представники, тобто росіяни або колаборанти, а за дітей віком 14-18 років ніхто, тобто вони самі будуть іти і відмовлятися. З того, що я вам сказала, як це можливо? У них не сформована до кінця ідентичність, вони не можуть ухвалити таке рішення. І Російська Федерація вирішила зробити ще цинічніше, вони ж законники, вони дуже люблять папірці, документи, які нічого не мають спільного з правом, але вони їм дуже потрібні. І от вони хочуть, щоб дитина це робила в письмовій формі. І потім подивитися, якщо буде розглядатися справа по суті по геноциду, вони покажуть ці всі документи і скажуть, дивіться, він же відмовився. Ну, ми запитали згоду дитини за конвенцію? Запитали. Дитина сказала, не хочу бути громадянином України, хочу бути громадянином Російської Федерації. Ну, що ми могли зробити? І якщо люди будуть дійсно не підковані, без розуміння цих всіх деталей, в тому числі юридичних, то ми матимемо світове співтовариство, яке буде казати, ні, ну, вони ж відмовилися, типу, вони ж, якби, це неприпустимо. У даному випадку ми говоримо тільки про ті обставини, які точно можна кваліфікувати, ідентифікувати. Наразі це лише громадянство України в цих дітей. Останнє питання, підсумовуючи нашу розмову. В серпні Володимир Путін мав відвідати Південно-Африканську Республіку, саміт БРІКС, на який, якщо б він проїхав, відповідно, його можна було б заарештувати. Але замість нього тепер поїде міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. Знову таки, повторюючи, що ми бачимо, що екстрадиція, наприклад, говорити про Путіна або там Львову Белову неможлива.
ймовірність того, що вони виїдуть на територію іншої країни, як це сталося з ПАР, де їх заарештують, теж мало ймовірно. Я для себе розумію, що справедливість відновити, мабуть, можуть лише наші Збройні Сили України, але хочеться зберегти для себе цю віру в силу міжнародного права. І чи можемо ми все ж таки, знову ж таки, спираючись на, можливо, якісь приклади раніше історичні, як це було там під час засудження злочинів нацистської Німеччини, чи можемо розраховувати, врешті-решт, на те, що будуть винайдено якісь механізми певні, щоб таки притягнути Путіна до відповідальності вже як воєнного злочинця? Що стосується ймовірності їхньої подорожі, так, і потім їхнього фактично затримання і передачі до Міжнародного кримінального суду, ви абсолютно праві. Такі варіанти є малоймовірними, бо вони бояться. Львова Білова вже навіть на окупованій території не їздить. Хоча раніше це прямо у неї щомісячний тріп був, де вона їздила, немов обирала дітей, які надалі підуть на депортацію. Зараз цього немає, вона їздить на Сахалін, де, до речі, також є українські діти. Однак є і інші варіанти. Так, ви запитали в історії. Ну, наприклад, можна викрасти людину, так, і доставити її до суду. Як це було з Ейхманом. Наприклад, дуже гарні ініціативи, в лапках, звісно, річ, тому що не суперечать праву тієї людини, з якою це трапилося, тому що це не випадок Ейхмана. Це коли просто летить собі літак над територією, яка є державою-членом Римського статуту, і він садиться, і з нього дістається Путін чи Марія Львова-Білова і доставляється в Гаагу, тому що повітряний простір – це така ж сама суверенна територія держави, як і територія. І такі випадки були. Наприклад, Лукашенко в нас же садив літак, так, своїми винищувачами, і діставав звідти політичних опозиціонерів і відправляв їх до себе в в'язницю. Саме тому я кажу, що я в його випадку це абсолютно не можу схвалити, але у випадку Путіна чому би і ні? Міжнародне право собі нормально дозволяє, бо це підпадає під визначення території. Тобто є такі певні опції, і я тому думаю, що Марія Львова-Білова і Путін залишаються уже ув'язненими на території власної держави. І тут для Марії Львової-Білової є дуже погані новини. От зовсім нещодавно, ми пам'ятаємо, був певний витік інформації в The Financial Times, де вони говорять, що буцімто дітей будуть повертати за посередництва Туреччини або Саудівської Аравії. Марія Львова-Білова зовсім нещодавно зробила оголошення, що ні о чому не знаю, які там Саудівська Аравія, Туреччина, нічого не чула, такого немає. І от у мене є до Марії Львової-Білової одне питання на подумати. Марія Львова-Білова, то, можливо, ти не знаєш, тому що це вже повертають без тебе. І таким чином, якщо це вже повертають без неї, то, можливо, її теж хочуть видати у Міжнародний кримінальний суд, і вона вже буде просто як козел відбувайло за всі злочини, щоб повернутися у колиску європейської цивілізації і загалом у міжнародне співтовариство. Це питання на подумати. Але якщо вона не знає, а всі інші знають, то тут є запитання до того, чи вона взагалі в курсі політичних процесів, які відбуваються всередині. І далі, чим ближче ми будемо рухатися до певних змін у політичному режимі всередині Російської Федерації, а вони будуть. Росіяни абсолютно такі, знаєте, імпотентні для якихось змін, але у зв'язку з тими подіями, які відбудуться, у зв'язку з економічними певними втратами і так далі, все одно рано чи пізно буде зміна режиму. І от Марія Львова була дуже молода в нас жінка, на відміну від Путіна, який, я постійно говорю, що мій страх, що Путін просто помре. І тоді у нас наразі в міжнародному праві немає механізму, як захистити права його жертв його злочинів, тих самих дітей. Звідки взяти компенсацію, якщо не буде судового рішення, як взагалі дотриматися права на правду, якщо не буде судового рішення, і так далі. То з Марією Львовою-Біловою у нас ще є декілька десятиліть, щоб завершити даний процес. Тому буде дуже страшно виходити з свого будинку, виїжджати з своєї Пензи і виходити з свого офісу в Москві. Пані Катерино, дякую вам дуже за цю важливу розмову, пояснили дуже важливі речі. Дякую ще раз. І хочу подякувати вам, що додивилися цей випуск до кінця. Донати на ЗСУ і наближати нашу перемогу.